Вже четверо людей у Чернівцях одужали від коронавірусу, серед них одна дитина. В усіх тести два рази поспіль показали негативні результати, і людей вже виписали додому. Загалом на Буковині підтверджено 47 випадків інфікування. Епіцентром розповсюдження вірусу лишаються села. У Клінківцях 14 хворих, у Брусниці 8. Обидва населені пункти закриті на карантин, а сьогодні ізолювали ще й одне село поблизу Чернівців – Лужани. Там з понеділка виявили вже 5 людей з коронавірусом. На в'їздах встановили блокпости, але КПП не суворе і місцевих випускають або до медиків, або на роботу поза межами села. Всі дороги комунальні заблоковані, дозволено тільки проїзд спецтехніки, маючи на увазі машини швидкої допомоги, і з цим перебою не повинно бути. Є проблема з доїжджаючими до місць роботи в місто Чернівці та інші населені пункти. Тут треба людям самим зорієнтуватися, пристосуватися до даної ситуації.